У Кам'янському відкрили малий груповий будинок для сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У новій оселі простора та світла вітальня, ігрова, сучасно оздоблені кімнати, кухня, пральня та роздягальня. На випадок повітряних тривог є укриття. Навколо ж будинку – затишна територія із розважальним майданчиком. Новий дім розрахований на 10 дітей. Наразі там вже оселилися 6 дівчаток та 1 хлопчик. Вони самі обрали собі кімнати. Дітки проживатимуть в цьому будинку, а навчатимуться у школах поблизу. Дуже подобався ремонт. В кімнаті, в яку першу зайшли, то і наша стала. Просто методом тика, скажімо так. Вот. Ну, більше всього подобались кровати. Я поспати люблю. Я так думаю, можливо, предложить всім зробити раз в неділю там вечір кіно. Вот. Ну, думаю, да, будемо збиратися як-небудь. Будинок дуже комфортний, саме тут є і зони для відпочинку, і окремі кімнати розраховані на 2 дітей. Тобто площі достатньо, ви бачите велику вітальню, вона поділена на 2 зони. Є розважально-ігрова зона, є зона обідня. Наша мета – адаптувати дітей до побуту, навчити їх бути самостійними, щоб після того, як вони вийдуть звідси, щоб вони не розгубилися. Малий груповий будинок звели коштом держави, а облаштували силами міста. Це вже 6-й груповий будинок на Дніпропетровщині. 90% – це кошти держави. Повністю будинок забезпечений всім необхідним. Тут також є велике бомбосховище. Хочу побажати всім дітям і Кам'янського, і України миру, перемоги. Діти – це радість для кожної родини. І ті дітки, які не мають сьогодні родин, наше основне завдання – підтримати їх і зробити все, щоб вони цього не відчували.